Він займає таку позицію в тренерському штабі, він відеотренер, і йому завжди треба лізти туди, де розбирати команду суперників, а десь для цього треба наглість, для цього треба бути там, де, мабуть, закрито, бо не всі готові там, щоб відеотренер був присутній на тренуванні, а треба все. І ігри, тренування суперника розбирати, знімати, потім нарізати. А Діма нам допомагає в воротарському складу. Він розминає нас перед тренуванням. Він дуже допомагає нам своїми відеопереглядами. Та він дуже гарний хлопець. В мої основні обов'язки входять підготовка відео до нашого противника. Ну, зазвичай це за день до гри. Я нарізаю відео вкидань більшості, меншості нашого противника, щоб наша команда і тренерський штаб могли ознайомитися з противником більш детальніше перед ігрою і знати не всі, але хоча б деякі дії противника перед ігрою. А тренер говорить, на які моменти треба акцентувати увагу? Більшій степені я б сказав, що вони мені довіряють в цьому плані, але якісь наводки дають. Вони сказали приблизно, що вони хочуть бачити від суперника, від нашого. Вони теж дивляться ігри і вони просто їх не ріжуть. Це вже роблю я. Тобто, якщо в них є якісь зауваження щодо відео, які б вони хотіли бачити, то вони мені про це кажуть. А скільки часу займає підготовка відеонарізок для одного перегляду? Ну, залежить від суперника, бо одна команда може імпровізувати багато, і в неї може, наприклад, бути 2-3 вкидання, 2-3 різні вкидання в чужій зоні, а в іншої команди може бути, наприклад, тільки одне. Або вона зробила за весь чемпіонат тільки одне, і це вже залежить від тої команди, яку я готую. А ось крім суперників, за якими відео ви слідкуєте, які переглядаєте, які нарізаєте? Ну, зараз я переглядаю тільки ігри суперників, тому що безпосередній чемпіонат зараз. Це було перед чемпіонатом. Я дивився ігри в основному НХЛ, тому що я думаю, всі розуміють, що це найкраща ліга в світі. І тренери мені також приблизно пояснили, що вони хотіли бачити, щоб показувати команді якісь командні взаємодії, індивідуальні дії і так далі. Та попри вашу основну роботу, скажімо так, ви ще тренування на льоді разом з гравцями. Чим саме ви займаєтеся? Ну, я там не виконую дуже велику роль. По початку зборів я більше допомагав воротарям розминатися, бо гравці починали там з єдиноборств, і я працював з воротарями, потім я вже приїхав тренер воротарів. Він так само інколи просто мене йому допомогти. А в цілому, то в мене ще не такий великий досвід, щоб підказувати щось хлопцям постійно, але там з точки зору деяких моментів, якщо щось можу підсказати, я підказую. Та в пари, де не вистачає там, наприклад, одного тренера для допомоги, я також допомагаю. Це важливий дуже елемент в нашій схемі. Колись 2 роки тому назад, коли був перший чемпіонат світу для нас, і Дмитро тоді був гравцем, я дуже на нього розраховував, і, на жаль, в першій грі він отримав таку погану травму, йому вдарили в голову, і він отримав струсок мозку, і, на жаль, він випав в першій ж грі, і нам дуже не вистачило, ми тоді зайняли 4-те місце, і я думаю, що то, що в нього був настрій тоді на чемпіонат світу, зараз він вже став більш досвідній, і на цьому чемпіонаті він мені допомагає як відеотренер. І я думаю, що все те, що в нього накопилося, воно буде в плюс
плюс, і він буде є і буде важливішим винятком в нашій схемі тренерській.